кір не відступає. На Львівщині медики фіксують другу хвилю епідемії. Щодня заражається більше сотні людей, половина з них – діти. Як берегтися від кору і що робити, коли вже захворів? Про це в сюжеті Христини Гашенко. Висока температура, головний біль, нежить та кашель – перші ознаки кору. А через декілька днів з'являється висипка на тілі. З таким діагнозом до медиків за останній місяць звернулося майже 4 тисячі мешканців області. Ситуація, на жаль, не найкраща. У нас кожен день в області хворіє понад 100 осіб на кір. Львівщина фактично по кількості захворілих лідирує серед інших областей України. В обласній інфекційній лікарні усі палати заповнені. За добу в нашу лікарню зараз госпіталізовується від 30 до 50 осіб з ознаками кору, як і дітей, так і дорослих. Ми заповнені, напевно, щодня на 99-100%, просто когось виписуємо, на то місце можемо прийняти нових пацієнтів. Попри таку ситуацію, в області дитсадки та школи працюють у звичному режимі. Карантину немає. А все тому, що діти хворіють поетапно, кажуть в одній із шкіл Львівщини. Тут від вересня на кір захворіло 13 учнів. Карантин ми можемо робити тоді, коли буде велика кількість захворювань, приблизно в одному корпусі чи, скажімо, там окремих родинах і так далі. На даний час карантин ми не оголошували. І поки що не збираємося оголошувати. В час епідемії за порадами народної медицини імунітет можна зміцнити лимонами, медом, часником та цибулею. А ось уберегтися від кору така профілактика не допоможе. Допоможе лише щеплення, запевняють медики. Безкоштовну вакцину бельгійського виробництва пропонують у кожній поліклініці області. Найкращий шлях, щоб не захворіти, це є вакцинація. Людина, діти і дорослі, якщо мають вакцинацію, то практично 98-100% людина не захворіє на кір. Виробляється антитіла в організм людини до корі. Якщо буде людина з контакту з хворою людиною, то вона не захворіє, тому що є антитіла. Аби вберегти свого сина Данилка, мама Софія звернулася до дитячої поліклініки. Каже, черг немає і часу на процедуру потрібно небагато. Спокійніше, тому що імунна система буде вже готова до того, що може бути хвороба. Прогнозувати спад рівня захворюваності медики не беруться. Лише радять вакцинуватися, а за перших симптомів звертатися до лікарів. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів.